Серед багатого різнобарв'я жанрів в українському фольклорі духовні пісні, псальми – це найсерйозніший і шанований жанр у народі, який зберігається у його пам'яті і традиції. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико прости беззаконие наша, святий посети, исцели немощи наша, имя Твоего ради. Покайся. Зора вечерова, над почаєвом стала, виступила турецьке військо, як та чорна хмара. Татарами брам обняли, монастир воювати, і Матір Божа Почаївська буде нас рату. Божа Почаївська буде нас рятувати. Оте желізо. Псальма – різновид духовної пісні з фольклоризованими християнськими сюжетами. Як самостійний жанр виокремлюється приблизно від 17 століття. У фольклорному побутуванні псальм тяжіє до епічної традиції, поширюваної з середньовічних часів так званими божими людьми, мандрівними народними сліпцями, лірниками. А з 18 століття – її кобзарями. Ой, ратуй, ратуй, Божа я мать, монастир поїбає. Ой, вийшла, Божа мати, та й на хресті і стала, коли вертала, то почався, Боже, Боже наш, і ніхто не знати, як буде кінчався, Господи ти наш, висохнучі ріки. За тематичним розподілом псальми можна розбити на такі певні групи – апокрифічні, тобто псальми з міфолегендарними, космогонічними, біблійними сюжетами, агіографічні – про життя святих, великомучників і страстотерпців, господські – це псальми з євангельськими сюжетами,
приуроченими до церковного року, тобто різдвяні, страсні, хвалебні, богородичні – це величання, акафісти, дидактичні – це псальми, навчально-моралізуючі і філософські, без певного сюжету, тобто умілительні, покаянні. Також є псальми лірико-побутові, тобто християнізована лірика. Пройшовши багатовікові етапи формування, як жанр, псальми і донині лишаються найулюбленішою формою музикування як у домашньому, так і церковному середовищі. Люди залюбки виражають свої почуття, прагнення добра, свою віру в Бога саме через спів псальмів. І сьогодні вони звучать у сільській церкві на честь Косьми і Даміана – у селі Ріпна Волочиського району Хмельницької області. Історію цієї церкви нам розповіла староста села Мельничук Аліна Григорівна. Місце, в якому ми знаходимося, вважається одним з найкращим місцем нашої Ріпнянщини. Відомостей залишилося досить мало і неточних, але за архівними даними, вперше було побудовано на цьому місці церкву у 1653 році. Вдруге – у 1893 році російським священником Аполінарієм Розумовським. Саме він, приїхавши у Ріпно своєю молодою дружиною Єленою, вирішив побудувати церкву, яка існує до наших днів, куди люди – мешканці нашого села приходять відпочити душею і серцем. За часів радянської влади церква не діяла. У 1995 році силами нашої громади церкву було реставровано, і вона існує і діє до наших днів. Привет!
пожили барани цю брали і з насмішкою до землі ямося клоняли і з насмішкою до землі ямося клоняли і в лице йому плювали били скільки хотіли. А як на Христі розп'яли, оцтом напоїли. Щирі та душевні люди села Ріпна відродили і бережуть свій стародавній храм як душу. Плекають народні традиції свого краю, прагнучи передати цей скарб дітям та онукам. Православним християнам намного